вітаю. Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події середи дивіться просто зараз. З 1 жовтня в Україні зміниться система забезпечення інсулінами. Раніше субвенцію розподіляли з держбюджету. Тепер препарати фінансуватиме НСЗУ. 29 вересня – 80-ті роковини від початку масових розстрілів у Бабиному Яру. У 1941-му на околиці Києва нацисти знищили десятки тисяч мирних євреїв. У Дніпрі вшанували пам'ять про них. Дніпро очима українських художників. У місті експонується виставка «Просто небо». Серед перших – бадмінтоністи Дніпра привезли зі столиці головний кубок чемпіонату України вищої ліги. Про це та інше більш детально. На третину більше, ніж учора – 787. Таку кількість ковід-хворих діагностували на Дніпропетровщині за минулу добу, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах – Дніпро, Кривий Ріг, Павлоград та Кам'янське. В Україні найбільша кількість летальних випадків за добу – 217. Це рекордний показник, який востаннє фіксували ще навесні, кажуть у МОЗ. Загалом в країні за минулу добу на корону захворіли майже 10 тисяч людей. Медики б'ють на сполох, недуга стрімко шириться. Антирекорд за кількістю нових випадків, окрім Дніпропетровщини, у Харківській, Донецькій, Запорізькій та Київській областях. Натомість Узбекистан спростив в'їзд для туристів. Зелене світло для повністю щеплених мандрівників або з довідкою про наявність антитіл проти коронавірусу, повідомляє посольство України в Узбекистані. В'їзд до країни без обмежень повітряним та залізничним транспортом. В іншому випадку потрібно пройти ПЛР-тест не пізніше, ніж за 72 години до перетину кордону. В Узбекистані діє обов'язковий порядок носіння масок, збереження дистанції та дезінфекції рук. Іноземцям, які прибувають до країни, необхідно у триденний термін зареєструватися в органах внутрішніх справ країни. Ковідне відділення відновило роботу в лікарні імені Мечникова. Запрацювало воно знову у старому хірургічному корпусі, розраховано на 120 ліжок. Все через стрімкий ріст кількості інфікованих короною, зокрема поширенням штаму Дельта, каже гендиректор закладу Сергій Риженко. Тільки на ранок 29 вересня плюс 5 нових хворих, а у відділенні ковідної реанімації медики рятують 15 тяжкохворих, серед них і вагітні. Всі вони не вакциновані, наголошують лікарі. Все 15 пациентов тяжелые, кислородозависимые. И пациенты, которые вот за час поступили терапевтического профиля, они не реанимационные, там небольшой объем поражения, и сатурация позволяет им находиться в терапии, но эти все 5 пациентов находятся на концентраторе, то есть сатурация от 90%. Особливо занепокоєння вызывает штамм Дельта, так званый индийский штамм, это 80%. Це нова хвороба чи новий вид коронавіруса, який дає і важкі ускладнення. Враховуючи швидке поширення COVID-19 та збільшення навантаження на лікарні, уряд продовжує посилювати медичну систему України. Сьогодні Кабмін ухвалив рішення про перерозподіл майже 400 мільйонів гривень на забезпечення ліжкового фонду киснем. Загалом в Україні для хворих на корону передбачено 90 тисяч ліжок. Наразі готова половина з них. Шляхом перерозподілу бюджетних видатків спрямовуємо додаткові майже 400 мільйонів гривень на забезпечення ліжкового фонду централізованим кисневим постачанням. Якщо оцінювати кількість ліжкомісць з підведеним киснем на початку пандемії, зараз це, звісно ж, дві кардинально різні речі. Грип у пандемію коронавірусу. Пік захворюваності може припасти на жовтень-листопад, прогнозують у Центрі громадського здоров'я України. Як і раніше, найефективнішою профілактикою є вакцинація, наголошують медики. Це знижує ризик захворювання і запобігає можливим ускладненням. Першочергово робити щеплення від грипу радять людям, які входять до групи ризику. Зокрема, дітям до 5 років, літнім людям, вагітним, а також тим, хто має хронічні захворювання. Можуть щепитись і ті, хто вакцинувався від COVID-19, за умови, якщо з моменту останнього щеплення минуло 2 тижні. Вакцины сейчас уже в Украине, и их сертифицируют, и буквально там в течение нескольких дней, по данным Министерства здравоохранения, эти вакцины будут доступны в Украине, можно будет купить. Можно купить в аптеке, договориться со своим семейным врачом и сделать прививочку от гриппа.
З 1 жовтня в Україні зміниться система забезпечення інсулінами. Раніше субвенцію розподіляли з держбюджету на місця. Тепер препарати фінансуватиме Національна служба здоров'я України. За новою програмою пацієнт отримуватиме в сімейного лікаря направлення до ендокринолога, той складе індивідуальний план лікування в електронній системі та випише на інсулін Е-рецепт. Пацієнт може отримати препарат у будь-якій аптеці, яка працює за програмою «Доступні ліки». На Дніпропетровщині понад 200 тисяч діабетиків, які потребують інсулінотерапії. Складено більше ніж 1500 планів лікування. Я впевнена, що наразі ця цифра вже вдвічі більше, тому що ендокринологи зараз активно цим займаються. І у нас в області всі лікарі-ендокринологи вже записалися на навчання по складанню планів лікування. 65% з них вже завершили це навчання і успішно складають плани лікування для своїх пацієнтів. До 8 років позбавлення волі. Саме стільки загрожує 19-річному парубку, якого затримали правоохоронці за бійку на центральній площі міста. Нагадаємо, 27 вересня майже опівночі у середмісті між двома компаніями розгорілися конфлікт, який переріс у бійку. У результаті 32-річного чоловіка з травмами госпіталізували до однієї з міських лікарень. Наразі затриманому забіяці повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Слідство триває. Працівники відділення поліції номер 7 Дніпровського районного управління поліції встановили, що до вказаного злочину може бути причетний 19-річний місцевий житель. Його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, саме умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція даної статті передбачає покарання до 8 років позбавлення волі. Двадцять 29 вересня 80-ті роковини розстрілів у Бабиному Яру. За два дні у вересні 1941-го на околиці Києва нацисти знищили десятки тисяч мирних євреїв. У Дніпрі до річниці трагедії схилили голови. Безвинно знищених вшанували в музеї пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні. Двох країн розпочали пам'ятну церемонію роковин розстрілів у Бабиному Яру. У ці дні, 80 років тому, десятки тисяч безвинних людей позбавили життя лише через те, що вони євреї. Бабин Яр став символом Голокосту саме тому, що там було встановлено страшний світовий рекорд. За два дні, 29-30 вересня 1941 року, було розстріляно більше 33 тисяч євреїв. Але розстріли були і до того, і після того, і розстрілювали євреїв, і розстрілювали радянських військовополонених, і розстрілювали українських націоналістів, ромів, свідків Єгови, інших, кого занесли до списку ворогів Рейху. Це був не просто розстріл, це був конвеєр. Людей вбивали прицільно в потилицю. Тільки за перший день понад 20 тисяч. Нацисти діяли за чіткими інструкціями. Одна група вбивала, інша складала трупи, третя сортувала цінні речі, четверта пильнувала тих, хто чекав своєї черги. Розстріли в Бабиному Яру – одне з наймасовіших знищень мирного населення під час Другої світової. В кожному місті України є свої яри. В кожному місті, а євреї тут жили много, дуже багато. В місті Дніпропетровську до війни майже треть населення було єврейське населення. Я сам родом із міста Дніпропетровська. Тут, в цьому місті, було розстріляно більше 100 моїх родственників, да, уничтожено нацистами. Під час Другої світової на Дніпропетровщині знищили понад 1,5 мільйона євреїв. Пам'ять про ці події немає часових проміжків. 80 років Бабий Яр. На Україні є 5 тисяч братських могил. Дуже багато євреїв тут погибли, 1,5 мільйона євреїв, навіть більше. І те, що відбувалося тоді, ми не можемо повернути. Но те, що ми бачимо сьогодні, відношення государства, відношення український народ до цього питання, і там йде процес розкаювання, відновлення відношення. Ми дуже благодарні за це.
Это значит, что мы живем в хороший мир. Кожного, хто загинув від рук нацистів, шанували хвилиною мовчання. До 80-ї роковини розстрілів у Бабиному Яру у Дніпрі відбувся перший в Україні з'їзд нащадків праведників народів миру. Таке звання отримують люди, які рятували євреїв від нацистів. Місто прийняло понад півсотні потомків праведників з 11 областей України. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». До 80-х роковин трагедії в Бабиному Яру Нацбанк випустив дві пам'ятні монети. На аверсі срібної монети номіналом 10 гривень – малий державний герб, під яким напис «Україна». У центрі стилізована композиція «Пронизане кулею серце». Угорі півколом – напис «Бабин Яр 1941». На реверсі – образна композиція. На ній фігури, які уособлюють розстріляні сім'ї. Угорі монети – напис «80-ті роковини трагедії в Бабиному Яру». НБУ також випустив ідентичну 10-гривневі монету номіналом 5 гривень. У Дніпрі ремонтують підпірні стінки. По вулиці Шевченка, поблизу ліцею інформаційних технологій, одна з 8 стінок, які планують відновити цьогоріч, кажуть у міському управлінні з благоустрою. Цегляний мур розмили літні зливи, ділянка навколо стала аварійною. Зараз ремонтують майже 30 метрів підпірної стінки. Роботи планують завершити до кінця жовтня. На це виділили понад 1,5 мільйона гривень. Виконані демонтажні роботи, розібрана стара підпірна стінка з червоної цегли, зараз зроблено котлован і підготовлені арматурні роботи виконані, підготовлено під бетонування основи підпірної стінки. Потім, після того, як буде підготовка виконана, будуть виконані бетонні роботи і потім буде виконуватись кладка з червоної цегли. Ще одна у цьогорічному плані – підпірна стінка на перехресті вулиць Святослава Хороброго та Короленка. Цю ремонтують планово, адже з 80-х років жодних модернізацій. Перша частина робіт вже завершена – залитий бетонний фундамент та оновлені сходи. Загалом у Дніпрі приблизно 150 підпірних стінок, оновлювати їх почнуть з 2022-го. В цьому році у нас 8 проєктів, це найкрохотний з них, найменший, сума там, порядка там, 600 тисяч гривень. А остальные подпорные стенки, такие как у нас на набережной Сечеславской и в других местах, они более большие. Причем эту стенку мы начали делать, пошли на опережение, то есть для того, чтобы не произошло то, что произошло с набережной. На цьому ж перехресті Хороброго та Короленка капітально ремонтують і трамвайні колії. Їх тут оновлювали ще у 2005-му і відтоді ніяких ремонтів. Гарантія на нові колії – 10-15 років. Роботи проводять вночі, тому на русі трамваїв це не позначилося. 130 метрів трамвайного пути було замінено. Сюди входить це і железобетонна шпала, це і рельса. Это балласт, то есть все то, что необходимо при проведении капитального ремонта, было сделано. На сегодня осталось заменить 70 метров, эти работы будут сделаны на этой неделе. Потом будет проведена асфальтировка. До кінця 2021-го планують завершити ще декілька об'єктів. Із жовтня почнеться ремонт на вулиці Миколи Руденка та на перехресті Робочої і Криворізької. Маршрут 11-го трамвая призупинять. Загалом до кінця року відремонтують ще 800 метрів трамвайних колій у Дніпрі. Парки на туристичній мапі міста. У Дніпрі презентували новий екскурсійний проєкт. Старі та сучасні парки і сквери поєдналися, аби розповісти дніпрянам більше про історію міста. Бачила сплетення минулого і сучасного і знімальна група «Відкритого». Смотрите, что мы видим. Мы видим кинжал. Да? Видите кинжал? Вот это говорит о том, что это воин. Екскурсійний маршрут парками та скверами Дніпра стартував від історичного музею. Поруч найбільша в Європі колекція скіфських і половецьких ідолів та баб. Це Соборна гора, де ми з вами знаходимося. Це історичний центр нашого міста. Якщо брати Катеринослав, то тому звідси починався Катеринослав. Соборна гора – це така, як головка швейцарського сиру, яка з'єднана дір. І також саме у нас підземні ходи, вони йдуть усюди, від Інституту політехніки до Преображенського собору. Від Преображенського собору йдуть 5 підземних ходів різних. Від Потьомкінського палацу також.
Далі екскурсанти рушають через сквер Івана Старова. Там на них чекає історична вікторина. Чого не було у сквері Івана Старого спочатку? Кущів, клумб чи дерев? Чого не було? Кінцева зупинка маршруту – Потьомкінський палац. Екскурсія тривала 2,5 години. Кожен учасник дізнався для себе щось нове. Дуже гарний день узнати краще нашу історію нашого міста, наших парків. І от така велика нагода потрапилася. Ну і ще виграли дуже гарні пряники. Зная город, я здесь прожила всю свою жизнь, я з нової сторони, з більш інтересної, з більш глибокої сторони відкриваю, ну, кожен... Я как бы вот историю давнюю вот такую не помню. Я не помню, когда бы я ее читала специально. Теперь прийду и почитаю. И детям расскажу. Екскурсійний маршрут отримав назву «Парки Дніпра від минулого до сьогодення». Головна його мета – розвиток туристичного потенціалу міста. Парків в Дніпрі дуже багато. І кожен парк він по-своєму відомий і має свою історію. Кожен парк – це історія. Практично у кожному парку є якась пам'ятка архітектури. Тому люди навіть не завжди знають, що це, про що це. Екскурсія – частина тижня туризму у Дніпрі. До неділі, 3 жовтня, кожен охочий може відвідати екскурсії містом. Вони безкоштовні. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро – очима українських художників. У середмісті – виставка робіт художників з Ужгорода, Харкова, Києва, Івано-Франківська. На своїх полотнах митці зобразили найкращі види Дніпра. Писали картини наживо на природі. Митці, перш ніж сісти за мольберти, познайомились із Дніпром і, кажуть, надихнулись. Разом з ними поринула у творчість і наша Лада Донець. На цих полотнах – принади Дніпра. Свої картини художники з різних куточків України писали нещодавно. На деяких навіть не встигла висохнути фарба. Марія з Харкова уже з десяток років творить у стилі імпресіонізму. Писати наживо для неї не вперше. Пленерна робота – це відчути енергію зараз, з цього часу, коли ти бачиш, як міняються хмари, як міняється Дніпро, як всіми відтінками колишуться ці яхти. Дніпро, він якось заряджає своєю позитивною енергетикою, і в різну погоду він по-різному смотриться на приваблює. Зазвичай художники на пленерах пишуть картини 3-4 години. Федір Матейчук з Івано-Франківська в час вклався. Каже, важче було обирати, що саме зобразити на полотні, адже у Дніпрі багато вражаючого. Дніпрі я вперше, і природа своєрідна. Настільки теж захопила, що я радий би був сюди приїхати, як кажуть, не одного разу. Виставка картин з туристичними локаціями Дніпра – завершальний етап всеукраїнського проєкту «Світ очима художників». Йому вже 3 роки, і за цей час художники малювали у різних куточках України. Ми поєднуємо туризм та мистецтво, бо на своїх полотнах художники показують, яка чудова наша Україна. Ми пишемо гори, ліси, ріки, архітектуру, побут, туристичні об'єкти. Частину картин художники залишають на об'єктах, де ми пишемо. Вони залишаються і в музеях, і в приватних колекціях. А частину картин художники забирають з собою. І у нас перед Новим роком у Києві буде велика вперше виставка. Ці картини – спосіб заявити про Дніпро як місто, яке варто відвідати. А такі виставки допомагають розвивати туристичну привабливість Дніпропетровщини серед інших регіонів. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі готують локації до проведення «Гоголь-фест». Він стартує уже 1 жовтня. Щороку фест дивує. Дніпряни та гості вже спускалися в недобудовану станцію метро. Слухали гурт, який виступав на баржі посеред річки. Незвичну програму організатори підготували і цьогоріч. Зокрема, на території колишнього промислового підприємства відбудеться креативна вистава. Перформанс створений спеціально для Дніпра. Побачити його можна лише раз. Покинутий завод – понад 500 учасників. Одна унікальна подія. Дніпро «Гогольфест» знову вражає. Уже за декілька днів на місці колишнього металургійного виробництва масштабне дійство – просто небо. Коли я жив, був пацаном з лівого берега, і кожен день в вікно бачив ці димящі труби, карлоганки, іменно так називали завод «Карлоліпник», я не міг представити, що той дим, багато років тому, який я бачив з вікна,
трансформироваться вот в этот огонь, который нам принес Днепро Гоголь Фест, огонь современного искусства. На колишньому заводі Карла Ліпкнехта монтують сцену. Тут 2 жовтня розгорнеться креативна подія під назвою «Тру». Це розповідь про Україну мрії через музику. Простір між трубами символізуватиме портал між учора та завтра. Формації, як такової, не буде. Буде повністю зібраний новий проект, в якому присутні представники від хореографічної групи. Є представники із нової опери, як би цієї формації, але це буде зібрана солянка. І, власне, вся ця постановка, вона буде збиратися тут. Тобто це не є продукт, який ми привозимо і показуємо. Ми інтегруємо його в цей простір. Ми збираємо цей проект, виходячи із цих обалденних труб. Річковий вокзал, музей сучасного мистецтва та колишній завод Карла Ліпкнехта. Гогольфест – 3 доби у ритмі мистецтва та на 3 локаціях. Унікальні проєкти від українських та європейських театрів, екскурсії, кінопокази та безліч музики. До Дніпра з Києва приїде й унікальний арт-потяг «Гогольтрейн». Цього року родзинка відбудеться саме тут, у суботу, 2 жовтня о 19-й. Сайт-специфік подія під назвою «Тру». Авторства і режисера виступає цієї вистави автор, ідеолог взагалі Гогольфесту Влад Троїцький. Міжнародний мультидисциплінарний фестиваль сучасного мистецтва проходитиме у Дніпрі втретє. Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Серед перших бадмінтоністи Дніпра привезли додому головний кубок чемпіонату України вищої ліги. На змаганнях у столиці дніпровська команда здолала представників Києва, Миколаєва та Одеси. Не пасли задніх і наші дефлімпійці. У Львові на загальнонаціональних змаганнях серед спортсменів з порушенням слуху наші земляки вибороли 2 золота та по 1 срібній і бронзовій медалі. Із чемпіонами зустрівся наш В'ячеслав Куліш. 17-річний дніпровський бадмінтоніст Данило Дубинський запам'ятає ці змагання назавжди. На чемпіонаті України в Києві він виграв усі матчі та виконав норматив майстра спорту. До цієї мети йшов 7 років, каже спортсмен. Я виконав майстра спорту іграми одиночними, виграв 4 ігри. Дальше майстер спорту міжнародного класу, следующий розряд. Ще одна юна учасниця з Дніпра – Єлизавета Таранова. Весь турнір вона грала бік-обік з такими титулованими партнерками, як Наталія Войцех і Марія Улітіна. Це гарний досвід, зізнається Ліза. Мені було абсолютно комфортно, тобто я не чувствовала ніякого давлення, все було добре, да, вони мені допомагали. Ми грали з Наташою пару. У них колосальний опит, і їм можна повчитися у них, ну, наприклад, спокійствие, допустим, на площадці, і нет ніяких лишніх дій, тобто нервів таких нет. Вагомий внесок у загальну перемогу дніпровської команди зробила перша ракетка України Марія Улітіна. Після Олімпіади в Токіо спортсменка у гарній фізичній формі. Розповідає, на турнірі у столиці виклалася наповну. Ми дуже раді, що ми побіділи. Ми змогли виконати поставлену задачу. У нас була дуже сильна команда. Ми, молоді допомогли нам завоювати цю перемогу. Так що ми всі дуже щасливі, що ми змогли привезти цей кубок в наш міст. На чемпіонаті України вищої ліги бадмінтоністи Дніпра виграли всі 4 поєдинки. У фіналі наші із рахунком 5-2 здолали суперників із Миколаєва. Запорука успіху – сплав молоді й досвіду, пояснює спортивний успіх тренер-гравець Владислав Друщенко. Наложилось те, що багато наші спортсмени уїхали на різні міжнародні соревнования, і пришлось підключати і опыт, і брати молодих ребят. Переможний почин дніпровських бадмінтоністів підхопили і дефлімпійці. На чемпіонаті України серед спортсменів з порушенням слуху дніпряни піднялися на вищу сходинку п'єдесталу. Героєм турніру у Львові став Петро Такало, який привіз додому медалі різного ґатунку.
Свой класс подтвердил наш днепропетровский замечательный спортсмен Петр Токала. В одиночной категории он в 10-й раз подряд завоевал звание чемпиона Украины. И в миксте с Софией Черноморовой также золотую медаль он завоевал. Наразі бадмінтоністи вдома готуються до наступних стартів. Так, Марія Улітіна, Єлизавета Таранова і Данила Дубинський у листопаді зіграють на чемпіонаті України у Дніпрі. А спортсмени-дефлімпійці у травні 2022 року вирушать до Бразилії. Там пройдуть дефлімпійські ігри. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». І ще одна інформація на останок. Запасайтесь водою. Завтра, 30 вересня, на правому березі Дніпра, зокрема на житломасиві «Перемога» та на вулиці Космічній, відключать воду. Усе через ремонтні роботи, повідомляють у Дніпроводоканалі. Відключення з 1-ї години ночі до 23-ї. Відновлення водопостачання очікується вранці, у 8-й 1 жовтня. За якими адресами не буде води, читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай щастить!